Росіяни в їхніх неофіційних, але популярних пропагандистських пабліках почали скаржитися на нібито брак боєприпасів. І от, як вони стверджують, пов'язано це якраз з ураженнями Україною арсеналів, найбільших арсеналів з їхньою зброєю. Чи можете ви сказати, що на фронті вже починає відчуватися починають ті ліміти, про які вони розповідають, в рамках яких вони не можуть начебто, я ж кажу, що це такий стогін, так він виглядає, чи вірите йому? Ні. Будь ласка, розкажіть ви. Так чи інакше, противник відчує певний брак боєприпасів у зв'язку з тим, що сили оборони достатньо ефективно відпрацювали ряд складів, як ви бачили в минулому місяці, на території Російської Федерації. І це ключова відповідь на питання, а що ж потрібно додатково зробити для того, щоб переломити хід бойових дій на користь сил оборони? І питання полягає в тому, що дозвіл на застосування високоточної зброї в комбінації з тими системами, які держава Україна розробила, як військові, так і приватні військові компанії, змогла масштабувати, навчити особовий склад і ефективно виконувати бойові завдання, наші безпілотники плюс високоточна зброя партнерів з дозволом на глибинне застосування – це те, що дасть можливості висушити спроможності Російської Федерації в них на території, знищивши арсенали, склади, тримаючи під вогневим впливом литовище ближнього базування, звідки знімається авіація з керованими бомбами. Тому я щиро розраховую і вірю в те, що здоровий глузд і бажання допомогти Україні переможе, і наші партнери приймуть це рішення. Було б дуже добре, якщо воно було ухвалено до виборів Сполучених Штатів Америки, до 5 листопада. Але може бути так, що це станеться дещо пізніше. Тому на поточний момент, як ніколи раніше, ми маємо тримати стрій, стиснути зуби і по мірі можливості допомагати силам оборони. Противник, на жаль, на деяких вітингах в Донецькій області, частково в Харківській, якщо кажемо про Куп'янщину, має певні тактичні результати на полі бою, але сили оборони сповільнюють ворога, настільки це є можливо. Втрати, які несе противник, вони неспівмірні до того результату, який противник отримує на полі бою. Тому дуже важливо протриматись до того, доки прийде допомога Сполучених Штатів Америки в рамках останньої анонсованої підтримки, як фінансової, так і що стосується військового озброєння боєприпасів. І, звісно, доки дадуть необхідні дозволи. Це жодним чином не буде впливати на ескалацію конфлікту, це буде впливати виключно на оборонні спроможності нашої держави. А коли ми кажемо про оборонні спроможності, це не лише результат на полі бою, це можливість зберігати життя та здоров'я наших людей, зокрема і в тилових містах, які, на жаль, ворог системно обстрілює як за рахунок ракет, так і за рахунок своїх безпілотників і тих, які їм поставляють з третіх країн. Юрію, це одна з причин, власне, ті рішення, які мають бути ухвалені на Заході, одна з причин, чому ми завжди закликаємо наших людей, які пробувають там з якихось причин, у Сполучених Штатах, у Німеччині, Великій Британії, виходити на мирні демонстрації із закликом і фактично вимогою виконувати Будапештський меморандум, виконувати їхні зобов'язання, якщо говорити про Британію і США, ну і принаймні активніше допомагати Україні і бути сміливішими. При цьому хочеться зрозуміти, якщо повертатись до подій на лінії фронту, хочеться зрозуміти, яка ситуація у ворога зараз із іншими засобами ураження. Ми знаємо, наскільки активно вони впродовж року і більш ніж року використовували FPV-дрони, використовували скиди, і не раз про це говорили безпосередньо з вами. Останнім часом, наскільки я розумію, ситуація почала вирівнюватися ближче до паритету. Ну, а це я посилаюся на наші розмови влітку. Що скажете зараз? Яка ситуація в ворога з дронами? Ну і якщо можемо порівняти це з тими можливостями, які зараз має Україна? Точно ворог не зменшив кількості виробництва та забезпечення, вони намагаються масштабувати досвід, але відбулося ряд змін на користь сил оборони. Перше, нарешті запрацювали державні програми, і за рахунок них та системної підтримки сил оборони нашими людьми вдалося досягти того, що в ряді номенклатур ми вийшли в паритет. Зокрема, в FPV-дронах на деяких вітингах сили оборони мають один до одного з ворогом, десь ми переважаємо, на окремих вітингах може не суттєво, наголошую, переважати противник. Ми продовжуємо нарощувати спроможності щодо виготовлення
нічних бомберів, якими противник називає Бабу-Ягою, вони продовжують успішно виконувати бойові завдання. Влітку 23-го року лише окремі підрозділи лімітованими партіями застосовували тактичного рівня ударні крила, щось схоже за тактичним застосуванням на ворожий ланцет, але це не було масоване рішення. На сьогоднішній день більшість підрозділів, які мають підготовлені команди або зараз на фінальній стадії, вони вже застосовують ударні крила, які спроможні вибивати найдорожчу техніку противника. Звісно, це ще не ланцет, але в 25-му році, за моїм переконанням, наш військово-промисловий комплекс, приватні компанії спільно прийдуть до дуже схожого рішення на ворожий ланцет, який суттєво допоможе вибивати ряд техніки противника на лінії бойового зіткнення. Що стосується дальніх дронів, також, як ви бачите, кількість атак, які були здійснені в глибину Російської Федерації, наприкінці літка 23-го року вони зросли в рази. Це ж знову не взялося з повітря, це системна, планова, складна і динамічна робота. Достатньо часто кажуть, що там місцеві бюджети не довиділяють грошей. Так, є з цим проблеми, але місцеві бюджети також підтримують сили оборони, як батальйон «Ахілес», так і інші структурні підрозділи. Більше того, є ряд статей закритих, які не можна публікувати для широкого загалу, але це мільйони-мільйони гривень, які йдуть на оборонку для того, щоб ми мали спроможності стримувати ворога на лінії бойового зіткнення і переломлювати ситуацію на користь сил оборони. Тому, за моїм переконанням, ми маємо всі шанси і перспективи, щоб стабілізувати ситуацію на лінії бойового зіткнення. Але для цього, додатково до наших зусиль, держави України та українців, необхідна, звісно, підтримка наших партнерів системна. І вдруге за сьогодні, я скажу за високу точку, це на поточний момент є принципово важливим питанням.